imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Witam Was, drogie braty i siostry, na tej Eucharystii, na tej świętej mszy. Witam wszystkich, kto z nami słuchająca na samą transляцию, tych, kto wspólnie razem starają się zupełność modlitwy, zupełność, jaką chcą prosławiać i dziękować dobremu Bogu, co się te proprie łaski, jakimi każdy z nas się nadorwa. Tylko pogodną dzielnie, że się wyliczę w tych granicach, chcą stać uprawdzić przed Bogiem i szczerze prosić o zawsze nasze jakieś pragnienie, aby nasza modlitwa wspólna była pełna. Spowiadaj się. Bogu się małudną i wam, braty i siostry, що zgraszyły wielmi, duмкою, słowa, uczynkom i zaniedbaniem. Moja wielmi wielka wina, Panu proszę, najświętejszую, zawsiody Pannu Maryju, усіх aniołów i świętych, i was, braty i siostry, pomoliться za mnie, dla Pana Boga naszego. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżyniach Panu. A na ziemi słowa woli, ludziom dobrej woli. Chwalić Ciebie, błogosławiajem Ciebie, kłaniajem się Tobie, prosławiajem Ciebie, dziękuję Tobie, dzieleniaj chwały Twojej. Panie Boże, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synie nadziejowy, Jezu Chryste, Panie Boże Baranku Boży, Synie Ojca, jaki miałeś na sobie drogi i światu, zmiłuj się nad nami. Jaki miałeś na sobie drogi i światu, przyjmij marenie nasze jaki świecisz chwała Różejca. Zmiłuj się nad nami, bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Uciszy nasze serce, was swoje błogosławieństwo, intencje, z jakimi się nie prowadzi na tę Eucharystię, a ja do świętej mszy odprawiają intencje modlić się za życie wiecznego, szczęścia, przebywania z Bogiem dla dusz
Ciebie żółczysty. Молимся, всемогутный Боже, наша моc и надея, слабые люди без Тебе ничего не можем. Выслухай наши молитвы, да поможи нам своей лаской, как наши воли, наши учинки были сгодными с Твоими заповедями. Распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает в уедности Духа Святого, Бог разусе веки вечные. Читання книги Зиходу. У ті дні, дійшовши аж до Синайської пустині, сини Ізраїля розбили лагер у пустині, і лагер Ізраїля уладкувався там насупроть гори. Моїсей узійшов до Бога і покликав його пан з гори, кажучи: «Так скажеш дому Якуба і обвестиш синам Ізраїля. Ви самі бачили, что я робил египтянам, и як носил вас на орлиных крылах, и привел вас до себе. Теперь, коли будете слухаться голоса моего и заховывать заповедь мой, то станете моей властностью сирот усіх народов, бо моя вся земля, и вы будете для меня владарством святоров и народом святым». И это Слово Божие. Дякуємо Богу. Читання з послання святого апостола Павла до Римлян. Брати, коли ми були ще слабими, Христос у визначений час помер за безбожних, бо навряд чи нехто помре за праведника. Може, за доброго чоловіка нехто і отважиться померти. Бог доказує свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грешниками. Тим більше тепер, оправданные Его кров'ю, мы будем збавлены праз Его от гневу. Бо коли, будучи ворогами, мы поєдналися з Богом праз смерть Его Сына, то, поєднавшись, мы тим більше збавимося праз Его життя. І не тільки це, але й гоноримося у Богу праз Пана нашого Ісуса Христа, дякуючи якому
Мы атрымалі цяпер паяднанне. Гэта Слово Божие. Дзякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Наблизилось владарство Божие, каже Пан, кайтесь и верьте в Евангелие. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Macieja. U той час, убачивши натовпу людей, и сліпався над ними, бо вони були знесиленные и покинуты, ніби овечки, які не мають пастора. Тоді Йон каже учням своїм: «Жниво великое, да работников мало. Дык молите Господара жнива, как выслал работников на жниво свое». И покликавши 12 учнев своих, и отдал им уладу выгонять нечистых духов и лечить усякую хворобу и усякую немощь. Имена ж 12 апостолов были такими: первый Симон, названный Петром, и Андрей, брат его, Якуб Зебедея и Ян, брат Иоанна, Филипп и Бартоломей, Тамаш и Матвей, мытник, Якуб Алфеев и Тадеуш, Симон Кананит и Юда Искариот, який здразив його. Гэтых 12 послав Єсус, наказуючи їм: на шлях поганцев не идите, и в города Самарийские не входите. Найбольш идите до овечек с дому Израиля, якие загинули. А идучи, обвещайте, кажучи: наблизилось владарство небесное. Хворых оздоровляйте, мертвых воскрешайте, прокаженных очищайте, злых духов выгоняйте, дарма отрывали, дарма и давайте. Это слово Пана. Milované prostě bratry i siostry, интересно меня задивлять, когда я читаю те тексты, какие сегодня из послания Святого Павла до Римлян, которые нам говорят о любові Бога. Любові Бога до кожного з нас, який посилає свого Сина на криш, как Он помер за нас. А видите, не за великих людей, не за людей святых, а за грешников. Это зовсім інше таке розуміння, думаю. Бо так само сьогодні восьминовіта Святий Павел зазначає, що Христос помер, коли ми були ще грешниками. А далі каже, коли ми були ще ворогами Божими, ворогами Бога. Миновито тоді Бог отдал своего Сына для нашего спасения. А это показывает, что оказывая нам эту любовь не тому, что мы ее заслужили, не тому, что мы что-нибудь такое надзвичайное забили, не тому, что мы лепшие, а тому, что Он нас любит. Это
безумолвная такая любовь Бога, такая не мотивованная, грунтованная якимись там околічностями. У першую чергу з'являється хіба найлепшим таким доказом менавіта того, что Бог нас любит, и что мы для Его являемся вот этой вартостью, что для Бога не важно лучше чи лепше, грешні чи святий, але важно, что мы есть, что мы існуем. И это уже все является причиной того, что Бог любит кожного из нас. И у гэтым мужчин мы бачим, что Бог приймає нас. Навіть того, що ця любов проявляється того, що Він приймає нас як дітей. Напевно, добре нам відчування тим батькам, які присутні і мають своїх дітей. Чи хворіють, чи здорові, чи роблять те, що вам подобається, чи ні. Вы не перестаете их любить. Они для вас остаются вашими детьми. И вы оказываете свою добрыню, любовь, хлопотите, переживаете. И наверное, такой способ относится до каждого из нас Бога. Может, такой способ. А это уже безумовная такая любовь, без исти могут, что коли, тут только таты. Является и повинна быть для нас правым прикладом, что у ситуации, в яких мы зустрічаємося з людьми, які, може, не виконують Божих наказів, і ідучи ось гэтымі словами, користуючись гэтымі словами Святого Павла, які з'являються ворогами Божими, які вельми далеко від Пана Бога. Сьогодні мы бачимо, что мы маем так само оказать им любовь. Зрозуміло, что не wiadomo, что вы з гэтым зробить. Может быть, нас покинуть. Але не гэта мае быць причиной не любить того, что откинуть. Не может быть, видите, у духовном таким житті odczuwanie, czyli такое, no, что ktoś ci ma zapracować na tym. Bóg nas uczyć takiej lubowi czystej, odkrytej, tak samo bez jakichś umów. Po prostu bogaty człowiek tak samo является tym Bożym dzieciom, która jest zasługowana na tę любов. Другое, на что хотелось еще не сделать увагу, читаючи это послание Святого Павла до Римлянам, это то, что Павел має у собі великий оптимізм, коли сьогодні говорить, що всі ми будемо збавлені. Всі ми будемо збавлені. І він каже, що колись ми були грешниками. Ну, а тепер розуміємо, колись були грешниками, що тепер уже з'являємося. З гэтымі знову ж, думаю, кожен з нас має свої певні відчування і свої гріховності, так само свої слабості, і того, що ми не потрапимо, не глядячи на те, що охрещені, не глядячи на те, що користуємося з сакраментом сповіддю, так направду дуже отримовується, щось поміняти, так настало змінити своє життя, або поміняти своє мишлення на якісь певні. Відчуваємо тим певною, напевно, тяжкость. Але глядячи на це все, Павел говорить, що всі ми будемо збавлені. Як це, відчуваючи, як це можна перенести, так, як було зрозуміло. Это то, что коли можна так забити по оправдання. Коли, наприклад, двоє людей, які люблять один другого, заснували сім'ю, шлюб, і все там біжить добре. Муж, жінка, щасливі, діти. Ну і коли все там біжить не добре, то чи може бути так, що, наприклад, одного вечора, коли муж звертається з роботи, бачить двері закриті і каже,
я тебя не упущу. Ну, конечно, покажи мне дату. Но нет, это не означает, что муж досконалый. Напевно, есть певна недосконалості і взаємної, наоборот. Але в этой недосконалості, чи наша, это то, що наші певні мінуси, які ми маємо в собі, так само кожен з нас несе, вони ж не перешкоджають для того, как быть разом. Мы принимаем это, то, что вы говорите, той, кого я люблю, не святый. Это мне не перешкоджает любить, быть разом, быть близко. Когда Богу не перешкоджает наша недосконалость, Бог открыт нам брамы неба, когда в нас избавление. Тому каже святий Павел, что все мы будем избавлены. Все мы будем избавлены. В сенсі, коли ми так само прагнем, змагаємося і хочемо Бог нас любить, і Йому не перешкоджає нас збавити нашу недосконалость, але може перешкодити наше нежадання бути збавленим. А це щось уже інше. Коли ми всім своїм життям, триванням у греху, обновлением этой Божьей любови, всем своим життям показано, что я не хочу, Боже, Твоего избавления. Я не хочу Твоей ласки, Твоей любови. Это можно перешкодить. Я сегодня так само святий Павел очень конкретно подкресливает тем, что все здійсняється про Ісуса Христа. Свет інший раз з мертвих повстання Ісуса Христа. Він вже не такий сам. Видите, я зустрічаюся з тими людьми, які говорять так, ну, каким священник час, ну, это же не до конца как бы важно. Там, хтось верить в Иисуса Христа, но главное, как добрый человек, как же добрый человек, но, в принципе, что хопит, ну, может, ему там практиковать, ходить, молиться, что с чего. О чем я говорю конкретно и говорю за тем. Когда мы маем быть избавленными, то только в Иисусе Христе и про Его. Не меньше избавления. И тому не можем мы сказать, что не важно Христос, а важно только якісь моє імкнення, моє старання, які я можу. Важне і потрібне. Тому, навіть коли ми самі, в якимось сенсі, може, часами не доростаємо до этой границы, до этой глубины, ким есть для нас Иисус Христос? И Его наука. Так направду, що це той час, в який ми наново наповняємося тією правдою, проникаємося, читаючи, розважаючи і молячися о тим, коли Бог нам несловно всю цю правду відкривав. Це що дотичить другого читання. Є сьогоднішнє Євангеліє, яке так само несе в собі, думаю, вельми трапне подсказки относно духовного нашего життя. Перше, конечно, хочеться звернути увагу на то, як і знову ж у контексті так само тих слов Павла заховання Ісуса Христа. Коли Він, сьогодні ми читаємо, Ісус убачивши на толпу людей, злітавши над ними. Знайшов я в интернете есть такая Библия, где на то на грецьким, на польським, але можна побачити ось оригінал і тлумачення, і різні, скажімо так, різні тлумачення тих слов. Тому мені тепер нужна легче, коли я ось так читаю собі, можу показати, що не означає. І видите, ось це злітавався, це дієслови, які вживає так само евангеліст Лука, коли говорить нам про милосердного Отця, який, убачивши свого сина, який вертався, там тлумачення говорить, що він глибоко узрушився. То есть это злитывающее, это не просто так, ну, такое, добро злитывающее, на это пятолька такая. Нет. Это узрушение глубокое, это узрушение моего сердца, моего внутреннего такого життя, всему собою. Это узрушение, так направду, ось Отца і Маті, удочеріння до тих своїх дітей. Це така глибина. І знову ж, ось в цьому контексті, що ж казав, для Ісуса, ну не просто, вот это якісь люди, які так полюбили, ми для Бога вірні, близькі, так як близькі діти зі своїх батьків.
do такое uzruszenie. I сегодня Pan Jezus говорить, как мы просили Его, как Он выправил работников нашего своего. Когда Бог потребует супроцовников, тому Он покликал 12 апостолов. И потому Он сегодня нам говорит, спросите, как я выслал, как я послал вам. Что это значит, что Он не может дать? Потому что нам просить. Бог не дає туди чи тим людям, тим супольностям, тим, які этого не прагнуть. Когда просите, не значит, что им не можно. Говорить, можно сказать, запитається, ці яни вам потрібні. Бо коли супольність не молиться душпастера, святара, to jest pytanie, czy ona właśnie potrzebuje. A kiedy nie potrzebuje, to jak on będzie intazjany. Kiedy jak wielmi ważna w tym naszym świata prośba, rozumienie nie просто, что Бог не может, тому мы musimy prosić, no, jak dalej tym, как мы показали, jak dla nas это важно. Bo to, что перешкоджает, Бог не дает по prostu так, кто его потребует. Конечно, здесь я любить, no, kiedy ale on może takim konkretnym dzień i tak dalej, daje tym, kto potrzebuje, nie marnuje swoją łaską, rozumiem takim. Ale tu jeszcze jest, no, takie ciekawe się słowo, które wynajrzał i proszę podzielić się. Jeżeli on говорит, как я выправил работников, gdzie słowo zareagowane, ja mogę tłumaczyć to tak samo wypiknąć, wygnać, wykинуть. I to это pytanie w pierwszym rzędu, конечно, dla nas, jak się darowie, jak posłane Pana Boga, ale to tak samo rozumienie takim, co to znaczyć? Jak je wypichnął i wygnał, z czego on wygnał i kudy posłał. Wiecie, może być tak, i zdaje się, może i jest, że może być tak, że się darował nas dostatkowo, tylko my nie tam, gdzie my potrzebne być. I to takie rachunek sumienia dla każdego z nas w naszej działalności, w naszym służeniu. Bo może być nie tam, bo może być zupełnie inne miejsce zakryte i nie instytuty, dla kogo posłane w tym służeniu. I отсюда, kiedy my właśnie w sobotach samo modlimy się, rozumiem takim i dla siebie, i dla nas, i dla naszego Kościoła powszechnego, to my modlimy się w tym, jak Bóg to samo zmieniał i posyłał te, jakie jest, bo my, конечно, możemy, że zawsze za mało się to robi i w naszej parafii my chcieli jeszcze, a na Bóg nam się. No ale, jak to znaczy, właśnie na to, kiedy posłał tudy, gdzie potrzeba, gdzie jest już jedna nieobchodność, tam, gdzie jest wielka potrzeba, jak święte byli tam i służyli tam, w tym sensie tam byli, czynili to, na przykład Bóg liczy, jak u swoim takim niebaczeniu, po prostu nie zajmowali się niepotrzebnymi sprawami. Bo można tak naprawdę być świadomym, tak naprawdę, tak naprawdę żyć jakimś swoim życiem, był niedalekim, ale wieczek. Bo nienawidza wyświetla rodzica Bóg, jaki lubi nas jak dzieci, a odróżniając od tych pastorów, dla jakich owieczki byli nie w takich odnosieniach bliskich, dla owieczki byli towarem, to biznes tak naprawdę, na продаж czy szczęśliwości. Тому nie ma być takiego, że ja dam życie swoje. No, szkoda, kiedy stracą, bo chyba jakiś zarobek, a niczego. I тому сегодня Pan Jezus mówi, prosicie об этом, как я выбрал, это значит, как ты, які покликаны, можем так сказать, займалися своєю справою. Ти до чого Бог і кличе. А до чого Він кличе? Він кличе усіх нас, бо ми всі покликані бути апостолами. Це не тільки ті, які, ну так, ось, про сакрамент,
здійсняють послугу. Але ще це покликане для того, як так само обвіщати, що наближається Владарство Небесне. Але далее він говорить, що хворих оздоровляєте, мертвых воскрешаете, прокаженных очищаете, духов выгоняете. Что вы тут подкресливаете знову? Что хотите? Иисус говорит сьогодні конкретно, робите тих хворих оздоровляєте. Тих, яких із духу, виганяйте тих з духу. Когда помогчи комусь, тогда нужно человека познать його потреби. Як ми зможемо комусь допомогти, коли його не відає? От бачимо, сьогодні перший раз я бачу чоловіка. Як йому допомогти? Коли не довідується, чим він живе, які він має потреби, які він має тяжкості, що він не дає ради. І це потребує не просто бачити чоловіка ось так, але увійти з ними знову ж повні відносини. Потребує познання його. Це значить увійти у зовсім інше відносини, ось такі нам ближайші. Але мені до цього Бог нас захоче. Показують чоловікам, як посилаючи своїх апостолів. Познайте потреби тих, до кого ви покликані, так сказати, овечок своїх. І допомагайте їм тим, у чим вони мають потреби. Тому кожен з нас, бути апостолом Христа для кожного з нас, це значить бути для другого чоловіка, чи привести допомогу у тим, у чим він має потребу. Просим сьогодні доброго Бога, він отдав таких серцям уміння бачити потребу другого чоловіка. Він глибоко входячи у його щоденне життя, як допомагаючи здійсняти покликання до кожного нас клича. Ненавіта бути тим, хто любить, хто дає цю любов, але тим самим ми будемо наслідувати Бога, Ісуса Христа, який прийшов виповідь кожного з нас, раз надання свого життя. Просто буде безумовно, без якихось воронків, любов до кожного з нас. Амин. Визнаємо нашу віру. Віру відносимо до Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего бачного и небачного, и воединого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, за Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, нарожденного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по воде Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийти в хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походить, якому разом с Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов и шагаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Сын Божий Иисус Христос перемог зло, коли доброхотно принявся опять на крижі. Ми так само користаємося плодом Христової перемоги і ласками Його воскресіння. Раз Його заступництво, зачем соборной молитвы до нашего Отца в небе. Молимся за всю супольність Костела, как она неоспоримо возрастала в единстве веры и любови. Тебе просим. Выслухай нас, Ваня. Молимся за христианов,
каб яны былі мужнымі вызнаўцамі веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за вязняў, каб, атрымаўшы свабоду, яны маглі распачаць годнае жыццё і мець належную падтрымку з боку грамадства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто вымушаны працаваць у нядзелю, каб яны выконвалі сваю працу ў духу пакорнага служэння грамадству. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто церпіць за граху, каб яны паверылі, што міласэрны Христос з любов'ю чакае іх у сакрamenце пакаяння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб нашая вера ў Хрыста была крыніцаю еднасці ў нашых сем'ях і ў нашым асяроддзі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся о даре життя вічного, вічного перебування з Богом для душу Тебе, чистця. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о заховании нашей краины, всего света, от пандемии коронавируса. Молимся о даре здоровья для хворых и поздравляя нас с медиком. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты так полюбил свет, что послал своего Сына, как и Он избавил нас. Выслухай покорные молитвы Твоего народа и одаривших людей Твоими щедрыми ласками. Прас Христа, нашего. Аминь. Numer 302. Нехай Пан Бог прийме отряву з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Боже наш, що Ти умазовуєш нас хлебом і вином, и уїдаєш нам сакрамент, що нас обновляє. Учини, как мы завсёды черпали из Его силу для души и тела. Прас Христа Пана нашего. Пан с вами. И с духом Твоим. О, сердце. Возносим и напоминаем. Подякуем Пану Богу нашему. Справедливо, слушно и избавенно, как мы завсёды всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, усемогутный вечный Боже, Ты проскрыл Своего Сына Ему от Святого Духа, собрал до Себе Своих детей, яких грех отдалил от Тебе.
как Твой люд з'єднаний на узор Святої Троицы, став костелом Христовым телом и живою святынею Духа Святого, деля хвалы Твоей, безмежной мудрости. Тому разом с хорами ангелов мы прославляем Тебе, с радостью скрикаючи. Святый, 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 от Богу всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, осанна на вершине, благословенный Твой, кто приходит всю имя Слава Божа, Ty święty, krynicą sieratej światłości, тому jedność z Duchem Kościołem pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес и спасал на апостола Духа Świętego, raz Chrysta prosим Ciebie, всемогутный Боже. A Święty Ty dary rasu i Ducha Twojego, aby one stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana i Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podziału Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, każąc: bierzcie i bierzcie swego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Padł na wieczór, wziął kielich, znowu Tobie podziału składający, podał swoim uczniom, każąc: bierzcie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dziele odpuszczenia grzechów. Это czynicie na mnie pamięć. Это великая таємниця віри. Вершаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твое престоле. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, wierzymy Tobie, Panie, chleb życia i kielich spowiedni. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, проявляющих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал одного. Pamiętaj, Panie, про Kościół, który rozsieje po всем świecie, udoskonale ku любови razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i всім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули надій на воскрешення, і про всіх, хто в Твоей ласке дошел с этого света, и дозволил убачить светлого обличия Твоего. Просим Тебя, zmiłuj się nad всеми нами, как мы заслужили удел житті вічного, єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и Пречистым Авраамом, со святым апостолом, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом, другими и всеми святыми, які справа веку подавались Тебе, как в имя мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тобі, Боже, Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз у все веки вечные. Открываем Духа Святого, и нас учини детьми Божьими, тому осмелимся казать. Твоя,
спокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были зажили вольно от греху и закованы до всякого неспокою. Czekamy wspomnienie nieszczęśliwej nadziei, przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje błogosław i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидай вас, спокой выдай вам. Просим, изважая на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкава згодна с Твоей волей дать им спокой и едность. Ты живешь и владаешь на веки вечные. Amen. Спокой Пана, за все Ты будет с вами. I z duchem Twoim. Передайте ближним знак спокоя. Szczęśliwy, a klikaty na wieczoru Jehonu. Panie, ja nie warty, как Ты вошел до меня, а скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ojcze Święty, zachowaj imię Twoje tych, komu Ty nie dał, как они были одно, jak i my. Numer 22.
118. Молимся, Боже наш Ojcze, świadaj komunie wypełniaj, означая jednanie wiernych ku Tobie, uczynika pjana, patryli władnictwo w Twoim Kościele, przez Chrysta Pana naszego. Teraz jeszcze posłuchać duszpasterskich objawów na ordynację Niedzieli Zwyczajnej, po pierwsze szeroło się Pan Teatru, za zupełnienie naszej maliki. Dziękuję tych, którzy wygrali naszą kapliczkę. Ty tak samo zapraszają, jeszcze który nie przyjął, można w любой dzień провести дезинфекцию, так само в miejsce, gdzie przystępujemy się zupełnie na maliki. Dziękuję za okazaną się dopomogę w różnych pracach, jakie tu związane z życiem naszej parafii. Особливо dziękuję za wiele, jakie składają się na sprawę budowy naszego kościoła, jak zawsze że się przyjmą, będzie to uczynić. Kania odnośnie tak samo akwerowania, a wczorajszego dnia u nas pojawiła się jeszcze jedna aktywność, taka prywatna, na naszym sajcie, Bajka, każde nowiny, to jest i innej artykuł, jakimś wszystko, co my tam zwiedziamy, jest taka specjalna, tak zwana knopka, tam nacisnąć na niej, można składać akwerowanie. Potrzeba mieć, koniecznie, bankowską karteczkę, jakieś środki, tak samo na swoim rachunku na pewno, tak, aby to czynić. I chyba będzie naszła prościej, tam po prostu wziąć pokazać, co tego zrobić, napisać. I to jeszcze no, można by to poznaczyć tak samo jak, скажем, takie akwerowanie postojanne, jakie nie trzeba za każdym razem będzie ich odnawiać. No, trzeba na jakiś czas będzie, no, ale nie tak, że każdy miejsce będzie dodać. Można wkładać akwerowanie na sprawę budowy kościoła, na które się duszpasterskie sprawy, jakimi my żyjemy. No ale, szczerze кажучи, wielmi potrzebne sobie sposób, jaki nie udzielniczyć, ujmszy fizyczne i nie mogą się tam na domach żyć, bo wiecie, людей меньше, a wiarą меньше, a wydatki zawsze zostają same. Тому sobie sposób, to zauczający z nami online transляции, захочем, tak samo domaga nam w tych naszych wszystkich sprawach związanych z naszym życiem, parafii, z budowy naszego kościoła. No, za każdą chwilę szczerze Wam dziękuję.
Na tym dniu liturgii my odznaczaємо u п'ятницю, 19 czerwca, uroczystość Najświętszego Serca Jezusa. My ten dzień będziemy modlić o świętości dla świętarów. Czytamy mszałę naszej kaplicy o 12 i 19 godzinie. My ten dzień tak samo nas nie obowiązuje post, bo uroczystość wykonaliśmy na tą piętnicę. 20 czerwca u sobotu spamy bez rana serca Najświętszej Panny Maryi. Prozwieśnica czerwiec, dnia w kaplicy o 18 godzinie, adoracja Najświętszego Sakramentu i 15 chwil przed Świętą Mszą, nabożeństwo czerwieckie na uszanowanie Najświętszego Serca Jezusa. U niedzielu wystawienie o 18:30 i za 15 chwil do mszy świętej, tak samo czerwieckie nabożeństwa. Każdą wtorek w kaplicy 19 godzinie odbywaється nabożeństwo po zastępnicy świętego Antonii Podwąska. Każdą środę zapraszamy na nabożeństwo do świętego Józefa. Główną intencją, która является sprawa budowy naszego kościoła, tak samo mają się za wszystkich naszych achwiarodawców. Imiennika, jubilatem nadchodzisz na tym i składamy przepożądanie. Boże błogosławienie, zdrowie i wszystkich patrionych łask. Tak samo jeszcze chciałbym podziękować Witaliu Paniewskiemu za поддержку этой справы, связанной со зворчивостью и верованием с властью тут на справу наша, что дело на такое життя функциональной нашей парафии. Здається, ще такі об'яви на сьогоднішній день, цілий тиждень, всіх різних справ, ваших прийняття, Божого благословення, вийде смачна. Пан з вами! Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archanioł Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злих духов, які нас душною на світі. Najświętniejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, bezzagadne serce Maryi, будь нашим порятунком, święty Archanioł Michale, молися за нас. Номер 2